Ці дні – символ героїчного минулого, гордості за тих, хто відстояв свободу нашої батьківщини. Ми низько схиляємо голови перед мільйонами воїнів та мирних людей, які поклали своє життя заради миру і процвітання нашого майбутнього. Пам'ятаймо, на якій героїчній землі ми живемо. Пам'ятаймо про подвиг наших дідів та прадідів. 11 тисяч мешканців Оріхівщини захищали своє місто і свою батьківщину від нацизму. На жаль, 4 тисячі з них так і не повернулися додому. Уродженець Оріхова Приходько Микола Прокопович був удостоєний найвищої нагороди – зірки Героя. На сьогодні в місті Оріхові залишився єдиний учасник бойових дій – Кулиніч Антон Іванович, який в цьому році відзначив своє 95-річчя. У ці травневі дні Україна вшановує тих, хто в роки Другої світової війни виборов свободу і захистив нашу рідну землю. Ми по праву пишаємося внеском наших предків у боротьбу з ворогом. Війна була тяжким випробуванням для новоандріївців та щербаківців. 490 жителів воювали проти нацистських загарбників, з них 158 нагороджено орденами та медалями. 332 не повернулися з війни. Роки тихо гортають сторінки, і новоандріївці залишився один учасник війни – це Стояк Михайло Микитович. Мешканці села Новоданилівка завжди з вдячністю згадують про своїх земляків, які загинули на дорогах Другої світової війни. В цей день висловлюємо безмежні слова подяки учасникам бойових дій та живим свідкам тих далеких подій. В ті буремні далекі роки на захист своєї батьківщини пішли 374 жителі села Копанів. Роки війни забрали в свої чорні жорна 170 копанівців. Їхні прізвища внесені на меморіальну плиту пам'ятника воїнам-односельцям. Хай пам'ять про них буде вічною, нетлінною. Ці травневі дні в кожній новопавлівській родині згадують тих, хто не повернувся з цієї страшної війни, і тих, хто помер уже в мирний час. В нашому селі є ще жива історія. Це Косенко Федір Васильович, Савченко Василь Миколайович та подружня пара Макаренко Микола Іванович та Тетяна Григорівна, які зустрічають славетну весну перемоги. Низько схиляємо голови перед подвигом загиблих односельців, які мужньо захищали нашу вітчизну. Щороку, 9 травня, біля братської могили, де поховано 268 героїв, 237 з яких невідомі, ми вшановуємо пам'ять ветеранів Другої світової війни. Наше село завжди пишатиметься задорожнім Олександром Тимофійовичем, який пройшов всі роки війни, був в тилу ворога, повернувся в рідне село переможцем і довгі роки працював. У цей світлий день бажаємо вам і вашим родинам миру і процвітання та світлих перспектив вам і вашим дітям. Бажаємо всім мирних років життя, чистого, світлого неба і великого людського щастя. Дорогі наші ветерани, ви вберегли нашу вітчизну. Вам, переможцям нацизму, героям, від щирого серця завдячуємо свободою, щастям ростити дітей і онуків, посміхатися сонцю, можливості жити та радіти успіхам. День пам'яті та примирення ми низько схиляємо голови перед тими, хто поклав своє життя на вівтар служіння рідному народові, перед тими, хто дожив до перемоги і повернувся. Їм наша шана, наша пам'ять.
Від щирого серця хочу побажати всім мирного життя в нашій державі і привітати всіх мешканців села і мешканців нашої громади з величним святом перемоги. Бажаю всім, щоб на нашій благословенній землі завжди панували мир, спокій та добро. Щиросердно бажаю всім віри в завтрашній день, ласкавого сонечка над домівками та сімейного благополуччя. Бажаю всім щасливого, довгого, мирного життя. Нехай всі війни на землі закінчаться. Нехай повсюду запанує щастя, а горе обійде всіх стороною. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні. Ми, майбутнє Оріхівської громади, пам'ятаємо. Бережуть.